фронтовий драйв. Так сталося, що потрібно передати, можливо, свій опит, можливо, чогось навчити. Якщо людина сильна духом, її перемогти неможливо. Техніка – це залізо, воно є, його немає, а дух людини, її бажання, цілеспрямованість – це я вважаю основним. От, а це реально не люди. Одиниці були, які були там, наприклад, звіром, да? А цих ушльопків я навіть звірами назвати не можу, це просто не люди, яких треба знищувати на кожному шляху. Намагаємося здивувати противника, здивував, переміг. Якось так, я думаю, що ми його таки скоро здивуємо і дуже сильно. Провісники перемоги. З перших днів війни я пішов до командира батальйону і попросився бути командиром бойової групи. 25 березня ми перебували в населеному пункті Ясногородка, після чого отримали наказ старшого начальника, щоб здійснити зачистку населеного пункту Бузова. Зайшли ми в населений пункт Бузова, зайняли оборону, пробули там одну добу і вже 26 числа зранку отримали нову задачу щодо зачистки населеного пункту далі. Після чого 26-го вечором ми закріпилися на північній окраїні населеного пункту Бузова, де по нас відпрацював ворожий танк. Але дякувати Богу, весь особовий склад бойової групи живий та не отримав ніяких поранень. І в період з 26 по 28 березня ми на окраїні населеного пункту Бузова здійснювали ураження ворожої техніки противника, це БМП та танки, які їздили по Житомирській трасі. 28 березня під час знищення ворожої техніки противника під прикриттям двох танків та трьох БМП, то ми нарахували около 30 чоловік. Те, що ми в себе вдома, те, що ми на своїй землі, вони просто не розрахували от наші якісь моральні, вольові якості. От і все. До бою готові. Зараз ми знаходимося на території, де ведуться бойові дії, але це не заважає підрозділам, тобто готуватися і вдосконалювати свої навички в якихось там різних видах бою. Привіт, зброя! Came as a shock to us. We prepared the training program and the training content based on our experience delivering training to British soldiers. And when we found out that they were professional rocket artillerymen, the content of the course and delivering that became much easier. We definitely see a high degree of motivation and dedication to the defence of Ukraine in these guys. They are committed to the training. They don't take many breaks. They certainly get involved. Культурний фронт. Колись воювали, зараз служимо в тилу, забезпечуємо воїнів наших всім, чим тільки можемо. І паралельно з цим їжджу з оркестром по передові для того, щоб піднімати моральний і психологічний дух нашим бійцям. Заражаємо їх на подальшу гарну боротьбу із рашистською навалою, для того, щоб наші хлопці мали силу і міць. Ми їм співаємо, даємо розгрузку.